видалив, ну, типу, сказав, що вони видалять оцей образливий скетч про Скадовськ, а всю свою попередню діяльність за 20 років. Ну, тому що кожен випуск можна зайти і подивитися, як вони принижують українців або будь-кого, хто протистоїть великому Путіну, і далеко ходити не треба. Путін, війна починать, самоліт літить, я з ружьом біжать, бомба падать, я какать, стров какать, я какать, какать скачу. А за це не треба було перепрошувати. Я хочу Володимиру Зеленському нагадати, що він сказав. Я, як президент, должен захищати своє українське медіапространство. І давайте ж подивимось, чим наповнював сам Володимир Зеленський наш медіапростір, коли був в 95-му кварталі. Наприклад, мультфільм про Путіна, який окупував Крим. Добрий вечір всім людям! Знову просимо в гості к нам. Третій місяць, третій Рим заграбастав у нас Крим. Всі йому піняють сміло, но йому до нас нет діла. Все рішає сам гігант, супербратський окупант. Здесь у нас Симферополь. Не у вас, а у нас. Да, простите, здесь у вас Симферополь. Отлично, ну что еще? Здесь Бахчисарай. Значит так, мусорай снести, Бахчисарай. Здесь саки. Вытереть. Вам можно. Здесь саки. Вытереть. Вам можно. Це не гумористичний продукт, який висміює Путіна. Вони, навпаки, звеличують Путіна. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін – хуйло. Ну, я не знаю. Мені здається, що для початку треба сказати це гравцям 95-го кварталу, до команди яких ти приєдналася. Тому що вони роблять промо-кампанію для Путіна. Дивимося, що ще робив 95-й квартал. І Росії ми показали факт, а по факту нет Крима. Ката-та. Тобто, Росія окупувала Крим, тому що ми їй показали факт. Ми її спровоцировали, у неї не було другого вибору. І більше того, ми-то показали факт, але ми дурачки, Крима у нас тепер нет. Ха-ха-ха. Теперь это земля твоя. Вот видишь ту гору. Тут. А ну, это твоя гора. Каверна. А видишь ту реку? Тут. Тут. Это твоя река. Днепр. А я? Днепр. А, господи, а что это за полуостров? Это не важно. А мы забыли про него. Забыли про него. Як це класно лягає.